Огляд саджанців ведмежого горіха станом на 10 вересня. Продаю саджанці ведмежого горіха. Ціна буде стартувати від 6 до 15 гривень. Це є однорічка. Будуть три категорії. Найменші до 20 см будуть, від 20 до 40 і від 50 і вище. Ось так вони зараз виглядають. Трохи підтягнулися. Ще місяць часу будуть рости. Ось такі красиві однорічні саджанці. Ось такі саджанці. Хороші. Більшість із них піде на дорощування. На прививку лише висотою 60 і вище можна брати, але на висоті до 20 см можна зробити прививку. Так практика показує. Кому необхідно ведмежий, звертайтеся. Буду радий. До зустрічі.